Вітаю вас. Це програма «Депутатський корпус». Звідти до нас в студію ми сьогодні запросили депутатів Чернігівської міської ради 8-го скликання, членів постійної депутатської комісії з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин. У складі комісії 7 депутатів. Очолює комісію В'ячеслав Летута, він представник рідного дому, Юрій Тарасовець від «Слуги народу», його заступник, Володимир Коваленко, секретар, теж представник рідного дому, Андрій Дереземля, Наталія Малець, теж представники рідного дому, Наталія Рашина з нашого краю та Павло Гармаш представляє опозиційну платформу «За життя». На наш ефір ми запрошували усіх депутатів, але прийшло лише п'ятеро, двоє, це Тарасовець та Гармаш, сьогодні відсутні. Про причину своєї відсутності вони на студію не повідомляли. Тож, перш ніж ми розпочнемо, пропоную подивитися невеличкий сюжет, коротка інформаційна довідка про роботу депутатів та профільної комісії. У складі постійної комісії Чернігівської міської ради 8-го скликання з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин 7 депутатів. Очолює її представник рідного дому В'ячеслав Летута, депутат від «Слуги народу» Юрій Тарасовець, його заступник, Володимир Коваленко від рідного дому, секретар. У складі комісії депутатка від «Нашого краю» Наталія Рашина, представник опозиційної платформи «За життя» Павло Гармаш та два депутати від рідного дому – це Андрій Дереземля та Наталія Малець. Протягом першого року роботи Ради відбулося 14 засідань постійної комісії. Два депутати отримали 100% показник відвідуваності – це Наталія Малець та Наталія Рашина. Троє – В'ячеслав Летута, Володимир Коваленко та Андрій Дереземля – пропустили по одному засіданню. На трьох був відсутній Юрій Тарасовець, а Павло Гармаш не відвідав жодного засідання постійної комісії. За звітний період з 20 листопада 2020 року до 23 грудня 2021 депутати збиралися на 14 чергових та одне позачергове пленарне засідання. Жодного з них не пропустили Андрій Дереземля, В'ячеслав Летута, Наталія Малець, Наталія Рашина, Юрія Тарасовця та Володимира Коваленка не було лише на одному засіданні. Найбільше пропусків у Павла Гармаша. Дослідження проведені за копіями протоколів, засідань комісій та списками депутатів, опублікованими на офіційному сайті Чернігівської міської ради, громадською організацією «Агенція міських ініціатив» в межах громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Тож, розпочинаємо. Наскільки продуктивною була робота вашої комісії за визначений звітний період, це з 20 листопада 2020 року по грудень 2021 року? І взагалі, які з проголосованих та прийнятих на пленарних засіданнях рішень ви вважаєте найбільш важливими і такими, що потрібні для громади Чернігова? Давайте розпочнемо з голови комісії. В'ячеславе, вам слово. Дякую. Стосовно роботи постійної комісії архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин, я вважаю, що позитивне те, що ми в 2021 році надали дозвіл на розроблення технічної документації учасникам АТО ООС та ветеранам, членам сім'ї загиблих, десь близько 700 земельних ділянок. Це про хороше. Далі продали майже десь 5 ділянок земельних загальною площею 1,2 гектара землі на загальну суму десь 5,5 мільйонів гривень. Те, що було залучено і були надходження до міського бюджету. Стосовно роботи, порівняно з 2017 роком, ми порівнювали з 2017 роком, то в 2017 році надходження від оренди землі було 164 мільйони за рік, а в 2021-му за оренду землі, за продаж і нарахування збитків було майже 274 мільйони гривень надходжень до міського бюджету. Це на 110 мільйонів більше, аніж у 2017 році. Я вважаю, що це дуже плідна робота, в
тому числі і нашої комісії. Дякую. Продовжуйте. Якщо є що сказати про комісію, доповнюйте і переходьте до тих проєктів, які голосувалися на сесії. Хочу до В'ячеслава додати, що, мабуть, всі питання, які виносились на розгляд комісії, вони є дуже важливі для кожного громадянина нашої громади. Якесь окреме питання, воно виявляється важливе. І саме головне, що комісія працювала, вона збиралася, працювала, вона приймала рішення. Може, не завжди ці рішення комусь подобались, але це, я вважаю, це були правильні рішення, і вони були на користь громади. Крім роботи комісії, що ви можете сказати про ті проєкти рішень, які голосувалися на сесії, які дійсно важливі для громади? Тому що на розгляд пленарної комісії постійної виносяться всі проєкти рішень, які потім голосуються у сесійній залі. Пані Наталі. Насправді не можна виділити якісь найважливіші проєкти, а всі інші сказати, що вони не важливі. Всі проєкти та програми, які голосуються на сесії, вони надважливі для розвитку міста. І насправді, звісно, ми приємно те, що бюджет, який голосувався, і ми прийняли бюджет, можна сказати, всім депутатським корпусом, не було якихось там заперечень і так далі. Звісно, були обговорення, і обговорення мають бути, правда, шановні колеги? Але те, що ми прийняли бюджет, і бюджет прекрасний, звісно, хотілося б, щоб він був у нас більше, але ми бачимо, які виклики ставить перед нами на сьогодення. І, звісно, хочеться покрити якнайбільше витрат, але все ж таки бюджет дієвий, і я вважаю, що це найбільшим нашим досягненням. А, звісно, перерахувати всі програми, можна зараз зупинитись на конкретних, але давайте про це далі. Добре, йдемо далі, у вас є ще час. Так. Пані Наталі, вам слово. Дійсно, всі програми цього звітного року були дуже важливими, дуже дієвими. Це і освітні програми, і соціально-побутові, транспортні програми. Окремо хочу наголосити на транспортних програмах. Дуже ефективною виявилася, і сподіваємось, що виявиться програма щодо підтримки міського транспорту, розвитку і підтримки міського транспорту. І завдяки цій програмі значно покращиться якість самого транспорту, а також це дасть можливість постійного руху маршрутного транспорту у нас по місту, постійного. Тобто не той час, як вони хочуть їздити, а постійного. Вважаю основними з головних прийнятих рішень – це, звичайно ж, будівництво палацу спорту надсучасного та будівництво урбан-парку для фізичного і спортивного розвитку наших маленьких містян. Всі дуже лаконічні, тому ми ще, у нас є час поговорити дійсно більш детально про роботу на сесіях і про ті рішення, які там голосувалися, і розповісти вашим виборцям більш детально про те, які рішення за визначений період голосувалися у сесійній залі. Пане Андрію. Дякую. Слід зазначити, що 6 постійних комісій, які діють в міській раді, і дійсно на ці комісії виносяться абсолютно всі проекти рішення, які потім голосуються в сесійній залі. Навіть якщо профільна комісія, напевно, більш приділяє уваги саме регулювання земельних відносин. На кожну сесію виносяться проекти рішень, це і поновлення договорів оренди щодо дозволу відведення земельних ділянок і інші. І це досить такі суттєві питання, які виносяться на кожну сесію. А основним би, напевно, фінансовим документом і прийняття його, це є бюджет. І от саме в бюджеті вже заложена стратегія розвитку міста на майбутній рік. Тому що ми розуміємо і надходження до бюджету, і враховуючи ці надходження, за поданням профільних управлінь вже формуються саме видатки по тим чи іншим напрямкам. Безумовно, в першу чергу йдуться захищені статті, це заробітні плати всіх працівників бюджетної сфери, це компенсація там пільгових перевезень, харчування діточок в школах і садочках, і інші соціальні програми. Потім вже йдуть видатки на капітальні ремонти та будівництва по сферам управлінь. Це в першу чергу найбільший бюджет – це управління житлово-комунального господарства, це ремонти будівництва доріг, міждворові проїзди, це установлення сміттєвих напівпоглиблених сміттєзбиральних баків, це, безумовно, встановлення і ремонт дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, це ремонт взагалі і утримання міста в належному стані. По спорту, по освіті, по медицині це також відбувається ремонт, придбання.
Тому вже саме в бюджеті закладені ті видатки, і безумовно вони можуть змінюватись і на кожну сесію або в порядку там подання, або навіть буває, що на комісії це виноситься питання додатково, іноді вже з таким край важливим питанням це виноситься взагалі вже в сесійний день, в сесійному залі таке додаткове питання. Але, ну, от, наприклад, відбувається сесія, і на кожній комісії там розглядається питання, бюджет проголосовано, а ми, ну, розуміємо, от, наприклад, на майбутній сесії ми будемо виділяти кошти на придбання, на установку сучасної системи оповіщення в місті Чернігів. Це, ну, приблизно буде коштувати це 7 мільйонів гривень. Також за пропозиції звернення управління охорони здоров'я і наша фракція це буде підтримувати. Це буде 1 220 000, якщо не помиляюся, це на вимогу постанови Кабінету міністрів, щоб лікарям, які задіяні в проходженні військової комісії в Чернігівському військкоматі, додатково їм заробітна плата, щоб врегулювати різницю виплат заробітної плати, також це буде додаткове вже з проголосованого бюджету потрібно знайти зміни і врахувати ці зміни, тобто, щоб і інша галузь не постраждала, але це потрібно також робити. І тож, фактично, головна мета – це наповнити бюджет, а потім ще ефективно ці кошти використати. В'ячеславе, вам є що доповнити загалом про ті рішення, які голосувалися на сесіях? У вас ще є час? Тільки хочу доповнити і колег, що насправді бюджет – це саме основне рішення, тому що там формуються і надходження, і видатки, і завдяки цьому бюджету наше місто розвивається, і ми всі бачимо, що наше місто останні роки входить в п'ятірку, а то і в трійку самих більш розвинутих та інвестиційно вигідних міст України. Дійсно, рік буде непростий, і коштів у бюджеті 2022 не так багато, як хотілося б. Пане Володимире, так, куди підуть кошти, які були в міському бюджеті цього року, якщо про бюджет вже говоримо? Що стосується коштів міського бюджету, я вже казав, Андрій, бюджет збалансований, є захищені статті, ще зарплата вчителів, лікарів, харчування в школах, в дитячих садочках і так далі. Є бюджет розвитку. Ну, на жаль, цього року він не такий великий, як хотілося, тому що змушені компенсувати різницю в тарифах за рахунок міського бюджету. Тому можна було зробити в місті багато чого, набагато чого більше і краще, але що маємо, то маємо. От. А взагалі, на мій погляд, бюджет збалансований на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день в місті є тепло, є світло, місто прибирається, місто живе, місто розвивається. Дякую. Далі говоримо про вашу роботу з виборцями, про те, як ви використали свій депутатський фонд, скільки звернень до вас було, як ви вирішуєте ці проблеми, з якими до вас йдуть люди. Пані Наталію, розпочнемо з вас. Так як я працюю в бюджетній сфері, то, звісно, не є підприємицею і особистих коштів для надання якоїсь допомоги. Хоча, звичайно, якусь маленьку частинку все одно виділяю. Але депутатський фонд – це, звичайно, плюс. І хочеться сказати, що не дивлячись на те, що все ж таки бюджет у нас, хотілося б, щоб він був більше, але депутатський фонд є. І завдяки цьому ми реалізовуємо ті ідеї, які, в принципі, надходять до нас від мешканців. Насправді, це невелика сума, але куди ми можемо її витрати? Я особисто працюю в школі, тому, звичайно, бачу всі проблеми, які є, і хочеться покращити, і ще покращити, не дивлячись на те, що є багато міських програм, які покращують стан освіти в місті Чернігові. На сьогоднішній день весь депутатський фонд з можливого, це 75 тисяч гривень, було надано на покращення матеріально-технічних закладів, тобто на покращення матеріально-технічного стану закладів. Звертались до мене садочки, це можу я назвати
назвати ЗДУ заклад дошкільної освіти номер 7, заклад дошкільної освіти 64, заклад дошкільної освіти 42, але всім їм було надана допомога, і навіть не дивлячись на те, що заклад може бути не в моєму районі, я тут підтримую золоті слова Владислава Анатолійовича про те, що все ж таки все місто – це наш округ, і не можна ділити, що садочок в моєму окрузі чи не в моєму. Я хочу подякувати колегам-депутатам, тому що ми, наприклад, якщо хтось із нас якоїсь допомоги потребує із наших виборців, а в нас депутатського фонду нема, то ми залюбки можемо надати допомогу тому закладу або тій організації, яка цього потребує. Тобто в мене школи і садочки, і матеріальна допомога на звернення громадян, які опинились в скрутних матеріальних умовах. Ось так потрачений був депутатський фонд за минулий рік. Пані Наталю, що у вас зі зверненнями виборців із депутатським фондом? Ну, до мене я новий депутат, це моя перша каденція, до мене було більше 40 звернень, більшість з них вирішувалися особисто на прийомах, 8 депутатських запитів я подала, зокрема, це щодо ремонту прибудинкової території, ремонту проїздів міжбудинкових, ремонту під'їздів, також багато освітніх закладів звертаються, дуже поганому стані вони є, і садочки, і школи. Були повністю закуплені матеріали для проведення ремонту приміщень Биралень в Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі номер 1. Цей заклад через дуже маленьку кількість учнів, там 64 учні, вони мають дуже маленьке фінансування, і приміщення знаходяться в жахливому стані, тому майже половина депутатського фонду в мене пішло туди. Але ж і садочки, в садочках ми дошкільний заклад навчальний номер 1 закупала спортивний інвентар. В школи, загальноосвітня школа номер 13, просили з оновленням покриттів для парт. І, звичайно ж, мешканці нашого міста – це ремонти в під'їздах. Дякую, Володимир Коваленко. Ну, що стосується депутатського фонду, насправді він не такий великий і розподіляється, ми можемо його використати 25% на матеріальну допомогу для мешканців нашого міста, які попали в якісь складні становища. Насправді допомоги потребують набагато більше, але на сьогодні що маємо, то маємо. От. Решта коштів, 75%, витрачається на покращення матеріально-технічної бази наших навчальних закладів, закладів дошкільної освіти. Насправді багато робиться на сьогоднішній день і в закладах освіти, і спорту для відновлення матеріальної бази, але десь щось, може, не помітили, десь щось не зробили, тому звертаються і батьки звертаються, дітей, які в цих закладах навчаються, з проханням там про покращення матеріальної бази садочків, шкіл. І ці кошти витрачаються на ці потреби. Ну, що стосується матеріальної допомоги, то з фонду отримали допомогу 7 мешканців. Суми, ну, там в залежності від складнощів тієї ситуації, до якої людина потрапила. От. Що стосується допомоги матеріальної бази школам, то це і 28 школа ми там закупали жалюзі, і дитячі садочки там закупали, і 12 школа закупали комп'ютер. Тобто, як казала пані Наталя, нема такого, що це мій округ, ми тільки тут працюємо. Взагалі, звідки є звернення, там ми працюємо. За минулий рік мною було подано 21 депутатський запит. Всі ці запити ініційовані мешканцями нашої громади. Ну, припустимо, от запит щодо встановлення світлофору на перехресті проспекту Перемоги і вулиці Кошового. Ну, він там конче був необхідний, тому що там дуже багато траплялось дорожньо-транспортних пригод, і людям взагалі складно перейти дорогу в цьому місці. І тому звернувся запитом до міського голови, і ви бачите, що це виконано, світлофор працює, і я думаю, що людям це подобається. Або облаштування пішохідного переходу через вулицю Кошового. Якщо діти йдуть з мікрорайону Льотної до школи, і там великий трафік, перейти взагалі неможливо, ну тут ми спрацювали взагалі дуже швидко, і протягом буквально місяця був зроблений переход, ну все це робиться для громади. Дякую. Виконуємо. Продовжуємо, пане Андрію.
Ну, до березня кожен депутат мусить відзвітуватись про свою роботу за рік, тому всі бажаючі можуть подивитись потім пізніше на сайті міської ради або на персональних сторінках у соцмережах. Тому, якщо більш детально, ми прийшли, мабуть, кожен вже з звітом про виконану роботу за рік. Якщо коротко сказати, то я проводжу зустріч з людьми, я рахую, що це найбільш ефективна робота депутата, коли ти чуєш побажання, коли ти бачиш дійсно проблематику своїми очами, ти спілкуєшся з людьми, тому я намагаюся проводити зустрічі. На зустріч приходить іноді невелика кількість людей, іноді досить велика кількість, і обговорюється. Ну, безумовно, на першому місці людей турбує це власне помешкання, тобто ремонт у під'їздах, все, що пов'язано з місцем проживання, це і міждворові проїзди. Безумовно, є звернення щодо працевлаштування, по можливості також відпрацьовуємо, допомагаємо. Те, що стосується запитів, дійсно, від людей находить дуже багато звернень, запитів. Я намагаюсь їх деяку частину направляти і робити як депутатський запит, щоб він був проголосований на сесії міської ради. Деякі роблю запити вже на ті направлення, деякі відповідних, від яких є звернення, це управління житлово-комунального господарства, там освіта, медицини. Більшість таких звернень безумовно виконується за наявності фінансування, але, на жаль, не всі, тому що обмежений бюджет. Але все ж таки робота триває і, безумовно, ті переміни в місті, які відбуваються, це заслуга кожного депутата. Безумовно, я дякую міському голові Владиславу Трошенку, тому що і він розуміється в проблематиці, це дійсно його один великий округ. Ми дещо працюємо по своїм округам, але ми після спілкування з людьми надаємо ці пропозиції і побажання міському голові, він також на них реагує. Тому я рахую, що робота досить плідна і немає таких обмежень щодо фракції «Рідний дім» або до інших фракцій. Виконуються абсолютно всі звернення і запити всіх фракцій. Тому я так думаю, і дуже є таке велике побажання, щоб така робота і продовжувалася в подальшому. Люди звертаються, є особисті телефони, є телефони помічників. Тому дуже приємно, коли є спілкування, і мені особисто приємно, коли я можу, є звернення, і я можу цим людям допомогти. Дякую, В'ячеславе. Дякую. Стосовно депутатського фонду, насправді це така велика підтримка для депутатів міської ради, тому що саме депутати в курсі всіх подій безпосередньо на своєму окрузі. Вони так детально, як депутати, ніхто не знає проблематику своїх округів, своїх виборців і мешканців мікрорайону і міста в цілому. Тому це така, я вважаю, що дуже суттєва підтримка і допомога, куди депутат може спрямувати ці кошти. Стосовно депутатських запитів, я їх зробив у 2021 році в кількості 19 штук. Ознайомитись можна з ними на сайті міської ради, я їх перераховувати всі не буду. 19 депутатських запитів зробив і 83 звернення до структурних підрозділів Чернігівської міської ради. 83. Звернення від мешканців мого округу та і мешканців всього міста надходило. У мене помічниця веде цю статистику, більш ніж 200 звернень. Але ж я їх вирішував не всі в письмовій формі до структурних підрозділів, чи не всі виносив там як депутатський запит, що голосувалося на сесії, на пленарному засіданні, вибачте. Я вирішував їх і в телефонному режимі з керівниками структурних підрозділів. Що стосується допомоги, то я намагаюся і не тільки завдяки депутатському фонду, а й своїм власним коштам допомагати і Чернігівській федерації боксу, і обласній федерації, обласній федерації боксу, і футболу, і козацькому двобою, і різні структури, і храми, і громадські організації звертаються. Я намагаюся допомагати. Моя приймальна працює
з понеділка по п'ятницю включно, з 9 до 18 години. Зараз хотілося б на завершення розповісти, де та як вас можна знайти, де працюють ваші приймальні, якщо вони є, про ті пріоритети, які ви для себе як депутат Чернігівської міської ради окреслили. Пані Наталію, розпочнемо з вас. Що стосується пріоритетності, то не можу сказати, що є якась пріоритетність в моїй роботі. А те, що я працюю в школі, мабуть, визначає вже мою пріоритетність. Звичайно, я хочу сказати, що мені хочеться, щоб всі ті програми освітні, які працюють на сьогоднішній день в місті Чернігові, вони працювали і надалі. Це програма поліпшення санітарно-гігієнічних умов у закладах освіти. Вона дуже потрібна насправді. Це всі знають, це ремонти, які відбуваються в санітарно-гігієнічних кімнатах. Далі, це програма щодо модернізації харчоблоків. Це програма, вона, до речі, закінчилася, але я сподіваюся, що можна б таку програму проголосувати, шановні колеги, надалі. Програма комп'ютеризації шкіл. Тому що саме завдяки цій програмі ми отримували кожен заклад, окрім освіти, покращення комп'ютерів і комп'ютерної техніки. То, звичайно, хочеться, щоб ці програми і надалі працювали, були дієвими, і в нас у місті Чернігові була можливість все ж таки такі програми і надалі підтримувати. Ну і, звичайно, соціальний захист. Насправді є ряд, чималий ряд програм, які працюють, і програми працюють всі, але є ті програми, на які не можна сказати, що вона якась не пріоритетна. Тому все ж таки в пріоритеті освіта, але працюємо над всіма програмами, бо всі важливі. Що стосується, де мене можна знайти, то приймальня моя працює, ну не моя особиста, а всієї нашої фракції, за адресою Магістратська, 4. Але мене можна завжди ж знайти за попередньою домовленістю по телефону. Мій телефон є на сайті міської ради, тобто цей телефон працює, він завжди в доступі, він ніколи не вимикається. Тому дуже часто, насправді, от якщо взяти, проаналізувати, чи мене можна знайти там на Магістратській, чи можна зайти за телефоном, то 80% все ж таки виборців звертаються саме за телефоном, і ми домовляємося, де нам зручно зустрітись. Чи це можливо десь на районі, чи на Магістратській, чи безпосередньо на робочому місці. Дякую. Тож, знайти вас просто. Якщо захочеш, то знайдеш. Дякую. Пані Наталі, вас. Де можна знайти ваші пріоритети? Мій номер телефону є на сайті Чернігівської міської ради. Я весь час на зв'язку. Приймальня наша знаходиться в проспект Миру, 36А. Там по домовленості, по телефонному дзвінку або по зверненню на електронну пошту до мене зверталися виборці. Ми завжди назначаємо з ними зустріч. Це може бути зустріч і у дворах. Неодноразово таке було, що зверталися мешканці якогось будинку. Вони самі, їх там 40 чоловік, не хотіли приходити в приймальню. Я можу виїхати і до них на зустріч. Або у приймальні, ще раз наголошу, проспект Миру, 36А. А щодо пріоритетності, ну, в першу чергу пріоритет – це покращення умов життя наших мешканців. Це і всі, дійсно, як повторила колега, програми для розвитку нашого міста. А особливу увагу, звичайно, хотілося б звернути на соціально-побутові проблеми. Дуже багато людей у нас соціально незахищені. Минулого року закупили 5 квартир для переселенців з Лугансько-Донецької області. Це дуже чудова була програма, хоч і дешево. Закупляли, дуже занижена ціна за вартість квадратного метру, але ми таки це зробили, і є чим пишатися, і на майбутнє пріоритет – це покращення соціально-економічних умов для наших мешканців. Пане Володимире? Ну, пріоритети які? Пріоритети – це співпраця з мешканцями нашої громади. Ми взагалі, вони нас обирають для того, щоб ми працювали на них, покращували життя в нашому місці, тому що, ну, дуже багато проблем. Мабуть, сама така проблема – це міждворові проїзди. Це по нашому місту, ну, велика проблема, і це великі кошти, і не завжди вистачає. Але в цьому напрямку працюють, і міський голова Олександр Анатолійович Трошенко казав, що ми будемо на цю каденцію більше уваги приділяти міждворовим проїздам. Тому ми сподіваємося, на наступний рік все буде добре, не буде коронавірусу, і ми зможемо заробити гроші і витратити їх на міждворові проїзди. Ну, багато соціальних проблем у людей, тому це теж наш пріоритет – працювати в цьому
Ну і міські програми. Взагалі, ви бачите, дуже багато в чому в місті робиться. І це і парки, і палац спорту. А де вас можна знайти? Знайти дуже просто. Знаходимося в центрі міста. Проспект Миру, 49А, офіс 401. З 9 до 18 години, будь-який час. Ну, думаю, що всі мої виборці знають, де мене знайти, тому що ми регулярно спілкуємось і вирішуємо нагальні питання. Дякую, пане Андрію. Якщо говорити про пріоритети, то, безумовно, підтримка всіх програм і пріоритет – це розвиток міста Чернігів. Але я своє направлення, свою функцію бачу ще в іншому, в тому, щоб залучити кошти державного бюджету на розвиток міста, саме в розріз спортивної інфраструктури. Я особисто знайомий із міністром молоді та спорту, з іншими посадовцями. Я співпрацюю плідно з ними, щоб якомога більше було фінансування з державного бюджету, саме направлених на розвиток спорту. Безумовно, це палац спорту. Було прийнято рішення на сесії міської ради, що ми передаємо проєкт в обласну державну адміністрацію. Ми будемо намагатися залучити кошти з державного бюджету. Це, безумовно, інші програми і інші направлення, де є можливість залучити ці кошти, щоб трохи полегшити бюджет міста Чернігова. Безумовно, всі програми, соціальні програми, всі направлення і по сферам управління житлово-комунального господарства я підтримую і вкотре хочу зазначити, що місто розвивається пропорційно. Ніякому разі воно не зосереджено тільки розвиток центру міста, а ми бачимо, як і розвивається ті ділянки міста, які такі умовно віддалені, як і Шерстянка, як і Бобровиця. Тому дійсно дякуючи знову ж таки міському голові, він визначає пріоритети. Він з 15-го року дійсно зробив місто одним із найкращих міст в Україні. І це не моя там суб'єктивна думка, а думка експертів. Тому це є чим пишатись дійсно. Ну і ще хочу сказати, що вкотре зазначаю, як і колишній спортсмен казав вже як політик, що пріоритет, коли ти закінчиш свою каденцію, то щоб вільно спілкуватися з людьми і відкрито дивитись кожному в очі. Це якщо коротко про пріоритет. Де мене знайти? Є контакти на сайті міської ради. Дякую. Особисто я прийом веду останню середу місяця, вулиця Мстиславська, 9, кабінет 212. Пане В'ячеславе. Стосовно пріоритетів, це розвиток безпосередньо міста Чернігова, щоб всім мешканцям було комфортно і зручно проживати в нашому місті, щоб особисто для мене, що болить, те, що молодь і працездатне населення виїжджає з нашого міста в столицю безпосередньо і за кордон. І це для мене дуже болить. І пріоритетно я би хотів, щоб бізнес долучався, щоб ми якнайбільше знаходили можливість утримати молодь і працездатне населення в нашому місті, щоб ми продовжували розвиватися і не допускали того, щоб молодь і працездатне населення виїжджали в пошуках кращого життя. Стосовно того, де мене знайти можна, моя приймальня працює з понеділка по п'ятницю включно, вулиця Ремзаводська, 4. Дякую. Нагадую, сьогодні у нас в програмі «Депутатський корпус звіт» були депутати Чернігівської міської ради 8-го скликання, члени постійної комісії з питань архітектури, будівництва та земельних відносин. Це Наталія Малець, Володимир Коваленко, Андрій Дереземля, В'ячеслав Летута та Наталія Рашина. Дякую вам, що прийшли в нашу студію. На все добре. Побачимося